Рахів на деякий час перетворився на барвисту вишиванку. 13-й фестиваль гуцульської бринзи розпочався саме тут. Цікаво, самобутньо.
Зокрема, і наймолодший етнофестиваль Рахівщини «Бичківські Голубці», який цього року проводився вдруге і в черговий раз продемонстрував, що Великий Бичків має власну, виразну і неповторну палітру народних звичаїв і обрядовості. В колоні, яка представляє Великий Бичків, йдуть працівники місцевої влади, керівники промислових підприємств, установ та організацій всіх форм власності, депутати та члени виконкому селищної ради, директори шкіл, газди «Скайп», учасники самодіяльного народу ансамблю пісні і танцю «Лісову», молодь селища. У селищі створена і діє половинська управа, яка постійно Започаткований був цей фестиваль в невеличкому селі Кваси. Згодом він перетворився у райони. На сьогодні 21 село Рахівського району, саме місто Рахів та три селища міського типу беруть участь у фестивалі. Отже, побачимо, який це фестиваль. Просто так приїхали. Ми приїхали з нашою офіційною делегацією Тисменицького району на чолі із головою районної адміністрації Ігорем Овчаром, а також сільські голови Тисменицького району приїхали на фестиваль гусульської бринзи. Фестиваль бринзи. Отже, тут можна посмакувати різними видами сиру. І зараз від тих людей, які виробляють цей сир, ми дізнаємося деякі секрети їхні. Розкажіть про свій сир. Сир робиться, це вже готова продукція. Вона робиться, доять вівці із овець, потім вони продають це молоко і кладуть, так називається, кляк. Ну то він виходить так, як молоко кисле. Потім вони виварюють, то із виварки робиться урда, це урда. А то потім цей сир ставимо трошки на сонечко, як воно вже пожовтіє, тоді перемолюємо, солимо і готова продукція. Оце, це вже бринза. Кажуть, що закарпатські вина – то найкращі вина. Ми зараз побачимо і посмакуємо ці вина, чи дійсно вони такі смачні, як про них говорять. Отже, ви самі виробляєте ці вина? Це все домашні виробники, кажуть, підтримуємо
старі традиції, все, яка всі сорта по старому рецептах від наших дідів, прадідів. У наш край, яка у Закарпаття, славиться троянда Закарпаття є вина, Кагор, Ізабелла. Тобто у нас багато сортів винограду вирощується, у нас дуже приємний клімат для цього. І дуже багато було в совєтські времена, багато виноградників і відправлялися в Росію, у Францію. У нас багато підвалів, винзаводів є на Закарпатті. Це солодке-солодке вино і має воно теж солодку назву – Троянда Прикарпаття. Гірський мед має прекрасні лікувальні властивості. Переконатися в тому, що дійсно він такий смачний, ми зараз спробуємо у тих, хто займається серйозно бджолами. Особливості гірського меду дуже, дуже хороші, тому що це екологічно чистий мед, зібраний з гірських трав і цвітів, і квітів. В основному це іван-чай, звіробой, малина і липа в ньому є. Крім меду у нас ще пильця обножка, перга, яка ще в народі називають бджільний хліб. Є в нас настойки прополіса. Що ще в нас такого хорошого? Орішки, залиті медом, дуже хороші. Ну, я вже займаюся бджільництвом близько 18 років. Ну, за цей період я вже дуже багато, як кажуть, навчився чогось, перейняв багато опиту від старших бджолярів. Ну, як кажуть, я вже, можу сказати, займаюся професійно. Лужанська сільська рада, розташована за 30 кілометрів від районного центру, над річкою Тисов і Кислов, 2150 населення, утримують газди вівці, велику рогату худобу коні, народ працьовитий, займаємося вівчарством, зокрема. Сьогодні проводимо 13-й фестиваль «Гуцульська бринза», представляє наше село Лужанська громада, лужанські вівчарі. Наші традиційні блюда, як обично, бокрач, кулеша з бринзою, вареники. Цього року бокрач ми не робили, тому що змінили нам територію, менше місця, немає де розташувати так ніколи, бо ні це. А це вареники, кулеша. Прекрасно, вдалося. Інші холодні блюда. А ви нас пригостите тими варениками? Ми вас зараз пригостимо і кулешою з бринзою, і варениками, і голубцями, і іншими блюдами. А хто скаже рецепт бринзи? Як правильно готувати бринзу? Ну, кладеться кип'яток вода, кип'ятиться вода. Далі кулеша, картопля, проварюється з картоплею, це робить кукурудзяна мука. Далі то гусне, розмішується, і далі у тазик іде слой бринзі, слой кукурудзяної цієї мамалиги називається вона. І між то йде сливочне масло, свинина, сало розтоплене шкварками. І так кулеша з бринзю шкварками. Так само вареники йдуть. Там уже йде кукурудзяне борошно вищого гатунку. Далі кулеша, бринза, шкварки і тому подібне.